Людмила показує нові батареї з регуляторами подачі теплоносія. Ну от регулятори, встановлені регулятори і лічильники. Коли на вулиці тепло і температура не мінусова, я виключаю зовсім. От у мене зараз стоїть навіть менше, як на двійку. Все, виключаю. І коли температура підвищується, понижується, я включаю систему опалення. Тобто ці прилади збирають дані з кожної батареї, незалежно від того, чи це сучасний радіатор або старий чавунний. Відправляють їх на розподілювач. Це дає змогу порахувати, скільки спожито теплоносія в конкретній квартирі. Відповідно і сплачується по факту, говорить Людмила. В цьому будинку 80 квартир. 58 з них оновили внутрішньо квартирні мережі. Дуже великий період часу живемо за містом. То можна, ну, завдяки оцим регуляторам ми можемо собі підкоректувати отоплення. Тобто, якщо ми виїжджаємо, ми собі убираємо, ну, на мінімальну ставимо, і за що того у нас прогріті стіни, і ми, ну, не платимо багато. Рішення скористатися програмою «Енергодім» на зборах мешканців ухвалили в березні 2023 року. В грудні в будинку вже працювало опалення. Якщо ми платили за зимовий період 1500-1600 гривень за місяць за опалення, то зараз, от у мене двохкімнатна квартира, я заплатила 1174 гривні за двохкімнатну квартиру. Тобто я зекономила десь процентів, мабуть, 30-40. Цей проєкт обійшовся у 2 мільйони 200 тисяч гривень. 70% компенсує держава. Не всі мешканці будинку погоджуються на подібні тепломодернізаційні заходи. Є загальнобудинковий лічильник, який нараховує, скільки гігакалорій спожив будинок. Да? Інформація з розподілювачів тепла теж переводиться в гігакалорії. Загальнобудинкових показників вичитаються показники цих квартир, плюс 20% на опалення загальних міст користування. Остання сума, та, що залишилась, поділяється на площу тих квартир, які не приймають участь у програмі. Раніше програма «Енергодім» мала два пакети – А і Б. Цей будинок модернізували за пакетом «Б», дія якого поки призупинена, говорить Тетяна Тимошина. Зараз можна скористатися тільки пакетом «А легким». Це встановлення загальнобудинкового лічильника, індивідуального теплового пункту, замінити труби опалення, встановити балансувальні клапани, замінити вікна в під'їздах. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.